На місці прильоту крилатої ракети в Салтівському районі Харкова другий день поспіль працюють рятувальники. Розбирають завали, з-під уламків дістають тіла загиблих. Трагедія сталася у середу, о пів на 10 вечора. У триповерховий гуртожиток поцілила російська ракета. Те, як вона летіла, бачили в різних районах міста. Роздався свіст, і він бачив вогняний шар. Большой огненный шар летел. И как только он пролетел, этот огненный шар и взрыв, ему на голову посыпалась земля. Сверху земля, прямо на голову. Они успели упасть на землю. Триповерхова стара будівля від вибуху склалася і загорілася. В ній було до 40 людей. Ось перші кадри з середини палаючого будинку. Осторожно, осторожно, держи. До місця події відразу було направлено підрозділи ДСНС, загалом 18 відділень служби порятунку та 80 чоловік особового складу. На момент прибуття рятувальників було встановлено, що під завалами є люди. Крім того, в будівлі виникла пожежа на площі близько 600 квадратних метрів. Рятувальники одночасно з гасінням пожежі проводили пошуково-рятувальні роботи. Мешканці гуртожитку не можуть повірити, що жити їм більше ніде. Цей чоловік намагається витягнути з-під завалів бодай щось зі своїх речей. Старі люди в розпачі. Дякую Путіну за таку старість, 73 роки, а він розбомбив квартиру. Господи, за що це нам таке наказання? За що він так з нами поступає? Володимир живе у сусідньому будинку. Каже, вибух був такий сильний, що сам він дивом вцілів. А від його квартири не лишилося майже нічого. В цей момент ми знаходилися в кімнаті от, за цією стіночкою, хоча вона драна. Там ще у нас шкаф-купе стояв, тому він как бы нас чуть-чуть ще підзащитив. Тобто в момент прильоту ми как бы, ну, звука не слышали, але коли це все відбувалося, був просто сврат, пыль, гарь, вонь і більше нічого. І як ми вибрались, ми не розуміли самі, ми як-то вицарапались, вийшли на вулицю. Ну і от, а тепер вигрібаємо це от добро від російського міра. Тобто починаємо жити з нуля. У поліції вже встановили, росіяни вдарили по людях ракетою «Іскандер». Це «Іскандер», який був зроблений у 2020 році, це ми точно можемо констатувати з маркування на крилах ракети, які ми вилучені з місця, в ході огляду місця події. У мерії обіцяють допомогти людям відновити документи і розселити. Сьогодні порядка 10 чоловік, які потрібно розмістити. І ще зараз троє, які ми теж, три чоловіка, які ми будемо розміщати там. Така ситуація. А взагалі, якщо говорити в цілому Харкові, то 150 тисяч чоловік залишилось без крові над головою. У четвер вранці ще одна російська ракета поцілила у ще один гуртожиток. Цього разу у Слобідському районі Харкова. Там також другий день розбирають завали. Да, это комнаты были, там вот это все, что вот это все комнаты. Загалом російські ракети за один день вбили 22 людини. Це найбільша кількість одночасно загиблих мирних мешканців у Харкові за весь час із початку війни. Сьогодні у місті день жалоби, та він не став днем тиші. На світанку рашисти знову випустили по Харкову 4 ракети. Зруйновані промислове підприємство, приватні житлові будинки і корпус вишу. Загинула співробітниця навчального закладу. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».